Сьогодні у церкві Святого Миколая за погодженням з Вселенським патріархом у нас відбулася служба у зв'язку з 74-ю річницею депортації кримських татар з їхньої батьківщини, з Кримського півострова. І також ми сьогодні згадували всіх жертв Другої світової війни, які загинули, захищаючи світ від фашистських загарбників. Сьогодні, звичайно, і українці, і кримські татари, які прийшли на службу, відчували одне – це, звичайно, біль за величезними втратами наших народів. Сьогодні в этой церкви украинская диаспора провела молебень в память жертв Второй мировой войны и депортации крымско-татарского народа. Это очень трогательно, что в этой панихиде вспомнили и помолились и о наших соотечественниках, погибших во время депортации. Мы благодарим украинский народ за это. Поэтому мы тоже приняли участие в данном молебне и молились за души усопших соответственно ритуалам нашей религии. Це була панахида і жертв депортації кримських татар. Ми теж цей день пам'ятаємо і ми підтримуємо кримських татар і теж схиляємо голову в пам'ять людей, які пострадали від депортації.